Вітаю, мене звати Тетяна Козян. Я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». У цьому відео поговоримо про оновлення даних в ТЦК. Коли законодавство про мобілізацію змінилося, це викликало тривогу серед багатьох людей. Дійсно, значна частина чинних нормативно-правових актів трансформувалася з прийняттям закону номер 104-49 та постанови Кабміну номер 560. Що потрібно знати про обов'язковість оновлення даних у ТЦК та СП? Згідно з новим законом про мобілізацію, усі військовозобов'язані повинні протягом 60 днів з'явитися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з метою оновлення даних. Це стосується як чоловіків, так і жінок медичних та фармацевтичних спеціальностей. Якщо особа не приходить до ТЦК, відмовляється від отримання повістки чи не оновлює особисті дані, це несе за собою юридичну відповідальність в рамках адміністративного права та примусовий привід до ТЦК. Що таке вимога? Це спеціальний документ, який отримує військовозобов'язаний, якщо він не оновив дані. Надсилають цей документ представники ТЦК та СП. Не варто плутати повістку та вимогу, оскільки вимога не є видом повістки. Навпаки, цей документ виписується вже після проігнорованої повістки, якщо не відбулося адміністративного затримання. Однією з актуальних змін законодавства стало те, що військовозобов'язаний, який ігнорує повістки ТЦК, може бути тимчасово обмежений у праві керування транспортним засобом. У випадку, якщо особа ігнорує й вимогу, ТЦК має право звертатися до суду. У таких ситуаціях суд може накласти штрафні санкції до 25 500 гривень. Далі інформація передається до виконавчої служби. До якого числа потрібно оновити дані? Оскільки згаданий мобілізаційний закон був прийнятий 18 травня, у військовозобов'язаних був час на оновлення даних протягом 60 днів, тобто до 16 липня. Після цього оновлення даних без адміністративної відповідальності не передбачене. Що робити тим, хто має право на відстрочку? Перелік підстав для відстрочки від мобілізації теж значно змінився. Приміром, коли йдеться про чоловіків, чиї дружини мають першу і другу групу інвалідності, право на відстрочку так і залишилося безумовним. А коли ми говоримо про тих, чия дружина має третю групу інвалідності, то за цією підставою тепер вказано конкретний вичерпний перелік захворювань, які дають право на відстрочку. Якщо право на відстрочку є, то потрібно оформити її належним чином. Звертайтесь за консультацією по мобілізації та супроводом до фахових юристів з військового права та почувайтесь більш захищеними в юридичній площині. Телефонуйте за номером, що бачите на екрані, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.